Обережно фейк. У соцмережі став поширюватися скріншот посту, у якому міський голова Борис Філатов нібито погрожує відстрілювати домашніх собак. Мер вирішив розвіяти нісенітницю і запустив флешмоб. Умова – публікувати хвостатих, чотирилапих та пірнатих друзів із хештегом «Мої улюбленці». Пані Надія, власниця грачихи Чарі, на фейк не повелася, а до флешмобу долучилася. Звичайно, розумію, що це неправда, оскільки у нас в місті дійсно люблять тварини, собаки, котів. Тому вирішила прийняти участь, підтримати, що у нас це таке місто, де люблять тварин. Серед учасників флешмобу – дніпрянки Наталія та Інна. Вони обожнюють тварин і не ймуть розуму, як їх можна ображати. Для них Долі – справжній член сім'ї зі своїм характером, звичками та навіть гардеробом. Частина родини Лісініних – ця руденька такса вже 14 років. В дитинстві у мене була мрія. 14 років тому вона осуществилась. Мама мені подарила маленький рижий комочок щастя. И с тех пор Доля стала членом нашей семьи. Мы ее все очень любим и не представляем без нее нашей жизни. Герой флешмобу і песик Маркіз до рук своїх господарів потрапив 10 років тому випадково. Сім'я їхала покупати папушку, а повернулася з песиком і ні разу не пошкодувала. Маркіз дружній і залюбки виконує команди. Дай лапку, дай. От молодець, от молодець. Це наш друг, наш любимець. От. Он очень послушный, очень любвеобильный, он всех любит, никогда не кусается. До флешмобу долучилися тисячі дніпрян, публікували світлини котиків, песиків, папуг, мишенят, хом'ячків і навіть коней. Борис Філатов подякував кожному. Я хочу сказати спасибо кожному із тисячі людей, хто підтримав мій флешмоб. За кожне фото котиків і собачок, і навіть хомячків, шиншил і лошадей. Вместе ми сила. Ми невероятні люди, які навіть в епідемію остаються людьми. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».